Нерукотворна краса, але вкрай небезпечна, адже всередині цього гнізда – шершні. Якщо людина схильна до алергії, то смертельно небезпечним є навіть один укус. Учаснику кооперативу «Турист», в одному із гаражів якого й облюбували місце комахи, пощастило. Відбувся легким переляком. У нас чоловіка покусала, але дуже сильно. Последствия очень такие неважные. Уже 3-4 дня уже опухший ходит весь. Они себя ведут агрессивно. Зимний период наступает, а средняя осень, зимний период, они утепляются и как бы пытаются остаться на следующий год. Якщо ви самі вирішите прибрати гніздо, то комахи почнуть вас атакувати, захищаючи свій будинок. Тому краще не ризикувати. Але якщо гніздо знаходиться в місці, яке вам необхідно, як, наприклад, в даному випадку, то варто викликати рятувальників. Тож телефонуємо 101 і через 20 хвилин надзвичайники на місці. Вона там відразу гучка. Ні, нічого. На ліквідацію рятувальникам вистачило хвилини. Сміються, більше готувалися. У результаті швидких дій гніздо та більша частина рою опиняються в діжці з водою. З помощью лопати і бочки з водою улей шершній був снят, і тим самим в дальнейшем не несе угрози людям. Якщо ви обнаружили улей шершнем, в первую очередь, что нужно делать, это возле него не мотылять руками, не бить палкой. Якщо все ж шершень вжалив, потрібно промити рану, прикласти на місце укусу щось холодне, прийняти протиалергенний препарат і обов'язково звернутися до лікаря. Не потрібно намагатися вбивати комаху, адже вона могла прилетіти з гнізда, що розташувалося неподалік. У випадку смерті шершень виділяє феромон тривоги, що може підштовхнути інших особин атакувати вас. Юлія Мельниченко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».